перевірки на 66 об'єктах і 1 мільйон гривень штрафів. Такі підсумки підбили у міському управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю за перше півріччя 2021 року. В числі інспектованих об'єктів – багатоповерхівки, бази відпочинку та будівлі в центрі міста. За результатами перевірок винесено 67 постанов про стягнення штрафів на загальну суму 1 мільйон 79 тисяч гривень. Крім того, архітектурні ревізори виявили 33 нахал-будови в різних районах міста і видали відповідні приписи. Відзначу, тільки за минулий місяць в управління поступило більше 20 скарг від місцевих жителів.